Вітаємо! З цього відео ви дізнаєтеся про те, як відмінюються прикметники. Відмінювання прикметників. Прикметники відмінюються за родами і числами Роди. Чоловічий, жіночий і середній. Прикметники також відмінюються за числом, тобто в однині та ножені. Прикметники відмінюються у відповідності з іменником, який ними описується. Коли іменник чоловічого чи жіночого роду у прикметнику не відмовляється змін. Але коли іменник середнього роду, ми додаємо букву Т у кінці прикметника. Ось приклад. ЕНрюбіль. Червона машина. У цьому прикладі іменник чоловічого роду. Тому прикметник не змінюється. Ще один приклад Айрюк. Червоний годинник. Ми бачимо в цьому прикладі, що іменник жіночого роду, тому змін у прикметнику не буде. Етфінтхюс гарний будинок. Тут ми бачимо, що іменник середнього роду, тому ставимо т у кінці прикметника. Щоб стало фінт гарне, а не фін гарний. Тепер візьмемо приклад, де іменник стоїть умножені. Рюе машини. Тут ми бачимо, що коли іменник у множині, ми додаємо е. В кінці прикметника, щоб стало РЮЕ червоні, а не рю -е, червоний. Пам'ятайте, що середній рід плюс т, множина плюс є. Е. У цій таблиці ми розділили іменник на однину та множину. Якщо іменник в однині, він може бути чоловічого чи жіночого або середнього роду. І, як ми вже згадували раніше, прикметник не змінюється, коли іменник чоловічого чи жіночого роду, але додаємо т, коли іменник середнього роду. Коли іменник стоїть у множині, ми додаємо букву е в кінці прикметника. Ось кілька прикладів. Фін гарний. «Ен фін СТУЛЬ гарний стілець. Et fint hus. гарний будинок. Фіне столер. Гарні стільці. Пєн. Красивий. Ай пен йєнте красива дівчина. Et pent bilde. Красиве фото. П'єне йентир. Красиві дівчата. Рю червоний. Ай рікке. Червона куртка. Етріт шарф, червоний шарф, рюе білер, червоні машини. Чи пам'ятаєте ви, як відмінюються прикметники? Якщо ні, подивіться фільм ще раз. Дякуємо за перегляд!